Нещодавно у Тернополі вже вкотре юні моделі позмагалися за корону та титул «Міні-міс Тернопіль». І переможниця конкурсу Анастасія Козіна уже у нас у гостях. Дізнаємося про закулісні моменти та секрет успіху маленької красуні. Доброго ранку! Доброго ранку, Анастасійка. Тобі лише 12 років. Дивися, яке в тебе вже досягнення. От така класна... Мирослава вже заздрить. Вже з боку... Файно. Скажи, заставили? Вдома чи сама захотіла взяти участь у конкурсі «Міні-міс»? Ні, мене ніхто не заставляв. Mm-hmm. Мені тільки сказали, що є такий конкурс і чи я хочу приймати в ньому конкурс. Я, звичайно, з радістю погодилася, тому що це неймовірний досвід. Mm-hmm. А як поставилися батьки до цього? Вони підтримували тебе чи навпаки казали, та ні, можливо, ти ще подумай там? Вони мені сказали, що хочеш, то приймай участь. Mm-hmm. Тобто підтримували. Так. А знаєш, Анастасійка, коли до нас такі гарні дівчата приходять, дуже гарно виглядаєш, дуже-дуже-дуже сильно. Дякую. То я запитую в дівчаток, в якій годині ви сьогодні прокинулися, щоб так гарно виглядати? Ще певно зночі. Ти спала, Анастасійка, сьогодні? Спала, блін. Класно, класно. А я ще хочу дізнатися, власне, яким чином ти готувалася до цього конкурсу. От сьогодні ти готувалася, так, як кажеш, зночі, а до конкурсу, певно, довше якийсь. Там, місяць, дефілювати. Місяць не спати, так? Дефілювати вчилася, позувати на камеру, так? Ми з дівчатами кожного дня, продовж півтора місяця, ходили на заняття, вчилися вчитися дефілювати та триматися впевнено на сцені. А хто вас вчив цьому? Нас вчила Ніно. Їй дуже дякую, тому що вона нас вчила всього. Клас. Вчила ще як вареники ліпити. Це дуже... також важливо, це, так, для кожного. А скільки було учасниць на конкурсі? Учасників було 19. 19. Mm-hmm. А вони всі твого віку, так? Ну, ні. Чи були молодші старші? Були від 10 до 13. До 13 mm-hmm. років. Mm-hmm. А із яких міст приїжджали на конкурс? Чи це тільки з Тернополя? Це з Тернополя тільки. Тільки з Тернополя, зазвичай. Розкажи про свої хобі, свої улюблені заняття. Чим ти ще займаєшся? Можливо, саме в такій якійсь модній індустрії і індустрії краси? Я люблю ходити в театральну студію. І беру участь в показах, фотосесіях. Їжджу в Харків бренду одного дитячого одягу на зйомки. Mm-hmm. Ти є обкладинка, так? Цього бренду. Обличчя. Дуже, дуже круто. От знаєш, Мирослав, одразу ж після нашої розмови, бо я знаю, потім виграєш оце в Україні, потім вже поїдеш. Не допросиш, потім так, поїдеш там в Бразилію, ще от все, їх вже не візьму. Я знаю. Потім приходять тако до нас у файний ранок, а потім їх вже не знайдеш. Ось так. А от скажи, що змінилося в тебе після конкурсу? Можливо, тебе почали впізнавати на вулицях, можливо, я не знаю, хлопці почали більше там задивлятися, чи навпаки, не змінилося нічого? Взагалі нічого не змінилося, можна так сказати. Я як зараз відчуваю себе як до конкурсу, так і зараз. Mm-hmm. Тобто зіркової хвороби в тебе не з'явилася? А знаєш, от, що, Анастасійка, дуже цікаво. От проходив нещодавно конкурс краси «Студміс Тернопільщини». Це для всіх студенток. Ну і, власне, от тако, на таких конкурсах говорять, що ті, які виграють, ну десь там батьки, певно, що заплатили, то заможні батьки. Скажи, давай, спростуємо той факт чи підтвердимо той факт? Тобто воно так є чи ні? Ну, як сказати, я думаю, що... Ну, я таке чула, але... Батьки твої не платили? Ні. Все, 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 що хотіли ви знати. Я думала, що взагалі не виграю. Не... Тебе не було впевненості, так? Так, я думала, що взагалі займу десь останнє місце чи що. Ага. І... А які номінації були у вас на конкурсі ще? Міс інтернету, міс талановитість, ну багато, я не пам'ятаю. Угу. А знаєш, от ще хочеться дізнатися, які таланти ти показував? От, напевно, що, ну я знаю, там хтось малює, хтось танцює, хтось грає, хтось співає. От, Я розказувала вірш «Твої листи завжди пахнуть зів'ялими трояндами» Лесі Українка. Угу. От ти згадуєш про театральну студію, так як давно ти туди ходиш і, напевно, там тебе вчили декламувати, так? Так. Я займаюся вже театральною
театральній студії 2 роки, і мені це дуже допомогло відчувати себе впевненою на сцені. У нас є рубрика «Чого не знає моя бабуся», і саме з театральної студії однієї в Тернополі ми беремо діток для участі, так вони стають акторами нашої рубрики, тому тебе також запрошуємо. Так. А чому саме вибрала вірш Лесі Українки? Що для тебе був цей вірш? Мені дуже сподобалися слова, як вона доносить... До своїх читачів. Так, до своїх читачів. Вона дуже мене тронула, цей вірш. Це гарно. Настя, ось є така категорія батьків, які прагнуть зробити своєї дитини генія. Вони постійно віддають на різноманітного роду секції, гуртки. Чи в твоєму випадку воно так само, чи все-таки є в тебе час на те, щоб побути дитиною і трохи відпочити від тих занять, які є в тебе додатково? Ні, в мене немає взагалі часу, але я дуже люблю їздити на зйомки, брати участь в фотосесіях. Я хочу досягнути своєї мети. А тобі вже платять? Ти вже заробляєш? Ні. Ні, тільки для... На півставки. Поки на півставки, але згодом все буде інакше. То ти в майбутньому так і хочеш стати моделею? Так, і актрисою. І актрисою. А скажи, от у Тернополі цього всього досягнути можна? Чи треба їхати вже там до Києва? То що там до Києва? Ой, пише то Голлівуд. Ну, я думаю, що можливо, тому що мрії здійснюються. Треба тільки хотіти і багато старань. Яких старань? Де ти прагнеш вивчитися? Яку освіту здобути для того, аби реалізувати себе саме у цій сфері? Я хочу... Певно, в театральні поступати, ні? Так, поступати на актрису за кордоном. А де саме? В якій країні? Напевно, США. США. Класно. У нас я дуже тішуся, що у нас настільки амбітні приходять гості, так і молоді дівчата. Класно. Мене ще цікавить, які образи були на конкурсі, тобто який одяг ти підбирала. Цій сукні ти була чи була якась інша? Ні, в цій я не була. В нас було на першому дефіле титан плаття, другому талант. Свій вишиванці, а на третьому – камелія. А от скажи, Настасійка, ну от міні-міс ти виграла, так? Ти переможниця. І що тобі пообіцяли журі? Що вони сказали після твоєї перемоги? Їдемо до Києва? Чи, можливо, тут будемо щось робити? Який далі будемо тримати напрямок? Мене дуже похвалили, і за це я дуже дякую. Підлужний мені сказав, що я дуже Андрій Підлужний мені сказав, що я дуже гарно емоційно розказала вірш. Мені дуже приємно. Дякую. Клас. Ну ось яким чином ти далі будеш? Це спочатку це перший етап був мінімізм Тернополя, а потім, напевно, буде Тернопільщини чи ні? Чи вже все українське, можливо, буде? Ні, я тільки. Мені тут достатньо, а там все ще виграю, і так буде добре. Клас, клас. Отож, в майбутньому ти плануєш бути акторкою, так? Яким чином прагнеш досягти цього? Розкажи нам поетапно, що ти будеш робити для того? Я буду ходити на заняття театральної студії, і подальшому я хочу поступити в театральну студію, може, в театральний інститут в США, навчитися там більше і зніматися. А ти англійською володієш? Ну, більш-менш. Хай українську вчать. Ти передаш пробазач їм українську. Так, а я хочу, щоб звала, Анастасійка, тобі 12 років, от можуть приймати участь в цьому конкурсі до 13 років. Наступного року підеш на конкурс? Ні, напевно, на містер напійський. А от що ти порекомендуєш дівчаткам, які дивляться наш ранковий ефір, які, можливо, ще соромляться йти на цей конкурс, можливо, не впевнені в своїх силах? Що їй можна сказати, але все-таки мають бажання піти? Іди до своєї мети крок за кроком, це дуже поможе, тому у будь-який момент може життя перевернутися за пару секунд. Я бажаю вам, щоб у вас мета здійснювалася, мрії всі, і бажаю, щоб ви завжди старалися
досягнули своєї мети. Знаєш, от в мене складається відчуття, що не 12 років. А ми вже на якомусь такому масштабному так, конкурсі. 22 роки. Ну. Знаєш, на от великих таких конкурсах завжди кажуть, якби ти виграла велику суму грошей, куди б ти витратила ці гроші? От таке запитання я хотіла б цього. Але щиро і чесно. Мільйон виграєш. Що ти робиш з цією сумою? Ну, я навіть не думала про це. Я не знаю. Всі кажуть на благодійність там. Відомо. Чи все-таки для реалізації, можливо, власних амбіцій, для того, аби поїхати в те США і вже нарешті... Купити там невеличку земельну ділянку, забудувати там так дачу і возити всіх з Тернополя, в тому числі велючу. Дякуємо. Напевно, більшу частину на благодійність, а решту собі на реалізацію. Круто. Клас. Ну що ж, Анастасійка, так, ми тобі хочемо подякувати за те, що ти сьогодні прокинулася швидше, так, прийшла до нас, дуже гарно виглядаєш. Ми тобі бажаємо успіхів, бажаємо тобі перемог і здійснення всіх твоїх мрій. Дякую вам дуже.